На порт запрошується фінальні вагові категорії 50-55 кілограмів, 16-17 років, Пашкович Максим, Колесник Іван. Пашкович Максим, Білорусь, Колесник Іван, Україна. Останній бій в вікові категорії 16-17 років. Потім перерва до історії. Хорошо. Умніка, умніка, не відкрутив п'ятку. Давай, Макс. Спортсмена на сцені, майка, надягає шорти Поттер. Давай, Макс. Болевым приемом победу одержал Нерговский Игорь. На корт приглашу.